Насправді тут агресія була зі сторони Батьківщини. Причому зараз відбувається свідоме знищення політичної фігури, знищення пана Андрія. Знов таки, я вам скажу, як я познайомилася з паном Андрієм. Я дізналася, що коли їх оточили в Іловайську, і коли підлеглі Андрія спитали, що ми будемо робити, знаєте, що він повів Андрій? Ми будемо ставати героями. Це людина з великої букви, це людина насправді шляхетна. І зараз відбувається просто знищення шляхетної політичної особи. Ви знаєте, таких у нас взагалі мало шляхетних політиків. Причому, чому відбуваються ці знищення? За тупі корупційні кошти. Тому що це відбулося для того, що Тимошенко треба будь-яким чином продавити те, щоб зняти рентну плату з підприємств пана Онищенка-Кадирова, колишнього менеджера Януковича, який вже не заплатив бюджет 1,5 мільярда ренти. Так от, Тимошенко будь-яким способом намагається зробити все можливе, щоб тепер ця несплата ренти була легалізована. Тому що вже не заплачена рента частково пішла пані Тимошенко. Відповідно, з'являються всякі законопроекти, які називаються пониженням ціни газу для населення. А насправді головний пункт цього законопроекту – це зменшення з 70% до нуля рентної плати для підприємств, які працюють по спільних договорах з видобутку газу. Для тих підприємств, де садовини є державними, а газ віддається приватним компаніям на продаж. Тому це виключно корупційна схема, в якій навпаки пана Андрія намагаються вбити політично, тому що він стоїть на захисті державних інтересів України.